У Херсоні з'явиться стадіон для футбольної команди, яка переїхала з Криму. Побудують його вже наступного року. Це спортсменам пообіцяв президент Петро Порошенко. Сьогодні він побував з робочою поїздкою на Херсонщині. Що побачив та з ким поспілкувався, розкаже Марина Михайловська. Більше 2000 юнаків та дівчат офіційно стали студентами легендарного навчального закладу Херсонської державної морської академії. Привітати їх приїхав президент України. Тож урочиста посвята в курсанти цього року для закладу особливо відповідальна. Традиційно новобранці складають присягу. Перед державним прапором України і знаменом академії, перед обличчям старших товаришів, наших рідних і близьких, розумом і серцями присягаємо на вірність українському народу. Петро Порошенко власноруч пов'язав юйси трьом першокурсникам. Натомість від академії очільнику держави вручили символічний подарунок – штурвал. Розбудова українського флоту – це головне завдання Херсонської академії, підкреслив президент. Зараз навчальний заклад готує не лише українських студентів, а й багатьох іноземних. А це значить, українська освіта високо цінується за кордоном. Крім того, керівництво закладу співпрацює з багатьма іноземними інвесторами. 4 роки тому український народ здійснив цивілізаційний вибір на користь європейського майбутнього. А декілька тижнів тому Українська Верховна Рада підтримала пропозиції президента щодо змін до Конституції, щодо закріплення в Конституції європейського і євроатлантичного вибору українського народу. 321 голос за, більше як конституційна більшість, є твердою запорукою, що найближчим часом ці зміни до Конституції будуть прийняті. Поки президент брав участь у посвяті курсантів, його вже чекали на Херсонському стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи. Тут влаштували обласні змагання з футболу серед дітей та ветеранів АТО. Майже 30 команд боролися за право отримати нагороду з рук очільника держави. Вже у столиці Петро Порошенко звільнив з військової служби міністра оборони Степана Полторака. Про це президент заявив під час урочистостей до Дня захисника України в Києві. Він пояснив, згідно з українським законом, з наступного року керувати Міністерством оборони повинна цивільна особа. Тому генерал армії Степан Полторак і подав рапорт про звільнення. Але цінуючи значний, визначальний внесок Степана Тимофійовича Полторака у відродження Збройних сил України, а до того відродження і становлення Національної гвардії України, я прийняв рішення, щоб він продовжив керівництво оборонним відомством вже в статусі цивільного міністра. За словами Порошенка, цей закон узгоджений з партнерами по НАТО, і така процедура була передбачена. Також президент нагородив Степана Полторака орденом Богдана Хмельницького 1-го ступеню. Марина Михайловська, Євгенія Коваленко, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер».